хто отруює собак в Івано-Франківську? Це запитання досі залишається без відповіді. Втім, потерпілі здаватись не збираються. 14 жовтня після кількох днів боротьби за життя померла Аліса. Вона теж стала жертвою жорстокого отруєння. Трагедія трапилась у міському парку. Вже звідти виходячи, вже з собачкою трапився оцей приступ жахливий. І в подальшому вже надавали їй так невідкладну допомогу, кололи її, тобто старалися ввести одразу антидот. Потім поїхали в клініку, нас прийняли, собачку залишили. Так, собачка була ще при свідомості, все, а на другий день вже собачка була без свідомості. Ірина одразу написала заяву в поліцію. Каже, винні мають бути покарані. Інакше це не можна залишати. Це ненормально, це негуманно, це взагалі дико, просто дико. Таких заяв від потерпілих зараз 4. В поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Також правоохоронці збирають список аптек, які продавали препарат, який, ймовірно, використовують як отруту. Фізичні особи, підприємці, які зареєстровані як аптеки, які здійснюють торгівлю лікарськими засобами, і вже кожному з них буде надано відповідний запит від слідчого, який розслідує дану справу, кожну аптеку по чи здійснювався відпуск даного препарату, чи не здійснювався, коли і так далі. Вже буде сформований. Справа в тому, що тварини мають дуже високу чутливість до препарату через генетичний дефект. В США він включений до списку 10 найбільш небезпечних для домашніх тварин людських ліків. Однак заборонити продаж цього препарату в Івано-Франківську не можуть, кажуть у департаменті охорони здоров'я. Держлікслужба, вони тільки мають таке право призупиняти дію того чи іншого препарату, видавати якісь певні розпоряджі, документи для того, щоб ці препарати або не продавалися у роздрібній мережі, тобто в аптеках, або, ну, скажімо так, ставилися ці препарати в карантин. Тобто ми не маємо жодної компетенції для того, щоб це призупинити. Наразі чекають експертизи. Тіло тварини направили на вскриття, задали певне питання, від чого ця тварина померла, які там були препарати. І зараз впирається в те, що коли дадуть відповідь, що від чого загинула тварина, і далі слідчі будуть рухатися далі. Поки розглядають кілька версій. Я просила сьогодні розглянути версію комунальників КП полігону, тому що в них є машина, і нехай перевіряють GPRS в машині, де вона пересувалася в цей час, коли було отруєння. Тобто ми будемо виключати всі версії, щоб дійти до якоїсь одної версії. Я вважаю, що розглядати треба версії всі. До слова, за останні кілька днів загинуло ще дві тварини. Нагадаємо, за вчинене зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».